Відпустити всіх заарештованих, які сидять у СІЗО, більше 2 місяців. Це розпорядження генпрокурор Віктор Пшонка озвучив сьогодні на підсумковій колегії. Щоправда, це стосуватиметься лише тих, кого звинувачують у нетяжких злочинах. До кінця лютого в регіональних відомствах мають переглянути усі справи і звільнити арештантів. А от Києву це завдання доведеться виконувати швидше, протягом місяця. За інформацією генпрокурора, столичне СІЗО переповнене, а 150 людей взагалі не мають де спати. Навести порядок, відпустити людей там, де вже пройшла декриміналізація, там, де немає потреби бути заарештованим, там, де не по закону, а по примхам, чи слідчого, чи прокурора пішли на арешт. Всі нетяжкі злочини, всі арешти по нетяжким злочинам.